Невеличкий настінно-стильовий світильник ідеально підходить для освітлення приміщення, щоб не вмикати основне світло. Світильник можна вішати не тільки на стелю чи стіну. Він легко кріпиться до будь-якої іншої поверхні, наприклад, тумбочки. Використовуйте його в кімнаті, в квартирі чи подвір'ї. Світильник має датчик руху, а значить вмикатиметься автоматично. Для кращого освітлення великої території можна використовувати декілька штук.